частиною бізнесу як в Україні, так і в світі. Наявність КСВ політики в компанії характеризує її як, перше, надійного партнера, компанію, яка думає про майбутнє, та вагомого члена соціуму. Все більше топ-менеджерів замислюється над тим, що функціонування компанії лише для отримання прибутку є антитрендом. Саме тому у 2020 році група компаній «Нафтогаз» доєдналась до глобального договору ООН та обрала для себе три основні цілі сталого розвитку для реалізації проєктів. Зокрема, це перше – ціль – міцне здоров'я, якісна освіта та сталий розвиток міста спільнот. Також нами був запроваджений комітет корпоративної соціальної відповідальності. Це є єдиний неупереджений орган для прийняття рішень у сфері проєктів регіонального розвитку. Також ми запровадили стандарт, систему незалежну, прозору, яка чітко регламентує, як, кому та на яких умовах ми можемо фінансувати проекти регіонального розвитку в громадах. Далі я хотів би зупинитись більш детально на декількох наших ініціативах. Географія нашої діяльності в Полтавській області досить велика. Ми працюємо на території 66 громад, 25 територіальних громад та двох районів Полтавської області. За 2020 рік ми вже реалізували 41 проєкт регіонального розвитку. А станом на травень місяць 2021 року в стадії реалізації вже 21 проєкт. Я сподіваюся, що цифра буде значно більша, ніж попереднього року. Також окремою увагою хочу зазначити проєкт «Дбаємо про захист» з допомоги групи «Нафтогаз» на протидію пандемії COVID-19. Більше 70 мільйонів гривень було виділено до Полтавщини на допомогу з боротьбою епідемії. Зокрема, 58 громад та 40 лікарень отримали благодійну допомогу у вигляді засобів індивідуального захисту та медичного обладнання.